Хіба можливо підкорити країну, для народу якої немає слова неможливо? Коли за нами і правда, і весь світ. І коли нашим захисникам щось необхідно, ми просто скидаємося грошима і купуємо те, що їм необхідно. Ми вже забезпечили рідну армію народними байрактарами. Народний супутник чудово працює в інтересах української військової розвідки. Настав час народних спартанів. За кошти небайдужих українців і тих людей за кордону, які нас підтримують, нашим фондом було закуплено 101 гусеничний бронетранспортер. Партію з 24, які от зайшли, я демонструю вам просто вже і зараз. І хочу щиро подякувати кожній людині і кожному бізнесу, які свого часу відгукнулися на наш заклик і допомогли придбати таку величезну кількість хорошої бронетехніки. Сьогодні той день, коли ми можемо знову пишатися собою. Адже вперше в історії України ми придбали рекордну кількість бронетехніки, яка зайшла силам оборони не по лінії матеріально-технічної допомоги з-за кордону, не по лінії міжурядової комунікації, а люди скинулися і купили. Дякую вам за ваші донати. Продовжуємо підставляти плеча силам оборони і далі. Слава Україні!